В ніч з суботи на неділю южненці прийшли до церкви посвятити пасхальну корзинку. У Великодню ніч наша знімальна група побувала у трьох храмах Южного. Про те, як святкують южненці Воскресіння Христове та яких дотримуються традицій, дізнавалася Варвара Дінул. Церкви та храми Южного відвідало більше 15 тисяч прихожан. За даними правоохоронців, це більше, ніж минулого року. У пасхальну ніч до Южного приїхали жителі навколишніх сіл, зокрема Сичавки та Коблово. Були також з інших міст України. Для православних християн традиції освячення Пасхи залишаються незмінними. З собою до церкви парафіяни беруть кошик з пасками, крашенками та писанками. Ну, традиційна Пасха, яйця крашені. Ну, масляця, сирочок, соль, мак. Пасху сирну, пасху звичайну, куліч, яйця, там, колбаски можна чуть-чуть, вінця, конячка, щоб розгавіться, хорошо прийти і легше віддихати собі. Святкова літургія в православних храмах проводилась з вечора суботи та майже до обіду неділі. Благодатний вогонь має велике значення для християн. В Южний до Свято-Веденського храму вогонь з Єрусалиму прибув близько 22 години. Вот вы знаете, меня все переполняет, потому что мы только что с аэропорта приехали, где мы получили благодатный огонь прямо с самолета. И получал сегодня для нашего города это благодатный огонь писать правкома завода. Владимир Яковлевич Дребноход от Александра Семеновича Пресмана взял этот огонь. И поскольку сегодня на заводе действительно тяжелая ситуация, он понимает, что трудовому коллективу надо помогать даже духовно, даже вот в том, что мы сегодня, трудовой коллектив завода, этот огонь доставил в наш храм, это огромное счастье, огромная радость. Парафіяни Баптистської церкви святкову службу провели зранку в неділю. Для прихожан співав хор «Блага вість» під керівництвом Володимира Петровського. Сьогодні велике свято християнське, і певна річ, що ми розповідали про Воскресіння Ісуса Христа, співали, читали вірші, все це тільки про одну велику подію, про Воскресіння Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя. Відразу після Пасхи православних християн відзначають поминальну неділю.